Мініверс. Новиночка від компанії KDC. Так. Це будуть маленька їжа. Є. Перший шар. Другий шар. Важкувато. Гарно запакували. Що ж всередині? Ого, тут ще такі. Отже, у нас 6 пакетиків, спеціальна ось така підставочка для того, що ми зробимо, серветочка і сам рецепт. Ось тут ми побачимо, що ми будемо готувати. Відкриваємо пакетики, подивимося, що у нас є. Клас, тарілочка. Ось ці пакетики розкриті так, що можна... Що це? Це білий, напевно, шоколад. Маленькі інструменти. Продовжуємо. Клас. Маленький бокс. Основа під наш тортик. І спеціальна баночка. Бачите, написано «Не їсти». Це, напевно, і склеїть всю нашу класну якусь шеф-страву. Ось я знайшла наші інгредієнти Мініверс. Все сходиться. У нас буде якийсь дуже крутий банановий крем-пай. Клас. На звороті інструкція, як його зробити. Що робимо за рецептом? Перше. Основа, так, тарілочка. Основа, вона прорезинена, до речі. Так, нам треба трошечки... інструмент нам треба ще взяти. Давайте візьмемо зразу інструмент. Ось так. Обережно. На самій баночці написано не їсти, бо це якраз і є наш основний інгредієнт, який буде тримати основу. І треба його обережно виливати сюди. Отже, ми вилили цей крем спеціальним інструментом. Ось цим. Тепер продовжуємо. Нам треба поставити ось цю зефірку по центру. Майже. Отак. Останнє. Нам треба прикрасити це все бананом, тому що у нас банановий пай з кремом. Боже, це така тонка робота. 8+, нагадую. Це не можна їсти. Це для приготування. Після чого? Після того, як ми банани всі розкладемо. Можна не топити його там. Ми його поставимо на сонечко висихати. Якщо у вас є ультрафіолет, лампа, ви можете скористатись нею для того, щоб воно швидше застигло. І коли воно все висохне, тоді наш банановий пай буде повністю готовий. Виглядає дуже-дуже реалістично. Ще й на тарілочці, ще й на підставці. О, у нас навіть ще й банани трошечки залишаться, напевно. Клас. Будемо ставити застигати.